Сотні абітурієнтів подали документи до Національної академії сухопутних військ у Львові лише за тиждень вступної кампанії. Результатами надходження особових справ можна сказати, що кількість бажаючих вступити, вона не просто не зменшилась, вона збільшилась, відносна чисельність бажаючих зросла на 13%. Близько сотні абітурієнтів мають бойовий досвід. Серед них у четверо більше дівчат, ніж було торік. Загалом кількість вступників жіночої статі цьогоріч збільшилася майже на третину. В той же час це говорить про високий рівень патріотизму у населення, у молоді, яка, незважаючи на те, що 3 роки вже майже триває війна, вони виявляють велике бажання захищати свою вітчизну, свою батьківщину. Аби стати курсантами, абітурієнтам доведеться пройти медичний огляд, психологічний відбір та скласти іспит з фізпідготовки. Також будуть враховані середній бал шкільного атестату і результати ЗНО. Ті, хто вступає з військ і не проходив ЗНО, складатимуть іспити безпосередньо в академії. Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський, Олександр Візгін. Військове телебачення.